W tej chwili mija miesiąc od czasu rozpoczęcia wojny. Trwa cały czas akcja przeładunku tych wszystkich towarów, które przychodzą z Polski, z naszej fundacji Semper Fidelis na rzecz archidiecezji lwowskiej z Łańcuta i z Caritas archidiecezji przemyskiej z Leżajska. To wszystko tutaj trafia. Dzisiaj 71 tir, który tutaj jeżdża i wyjeżdża dalej na wschód. Jak сказав Тетяна сьогодні вже рівно місяць від початку агресії російської проти України, дякуючи організаціям Центру Фіделіс, дякуючи Caritas Польща, дякуючи лицарям Колумба, які в Польщі і в цілому світі мобілізувалися, ми маємо можливість допомагати потребуючим тут біженцям, які знаходяться тут в заході нашої держави, а також допомагати відправляти багато вантажів на схід, це конкретно на Харків, на Запоріжжя, на Дніпро, на Київ і та інші міста. Зараз ми вантажимо цей автомобіль, який їде до Кам'янця-Подільського, до архідіцезії, до єпископа Дубравського, яка приймає дуже багато біженців зі Сходу, дуже багато людей потребуючих. І ми працюємо для того, щоб невпинно допомагати всім людям, які в Україні, з впевненістю, підтримкою. Ми віримо, що Бог захистить, допоможе нам у цій нелегкій боротьбі. Дякую всім за те, що ви нас підтримуєте і допомагаєте. Дякую.